Українцям, українки, всі наші захисники і захисниці. Після ракетного удару по Тернопільській області в лікарнях досі перебувають 10 людей. Не було жодного тактичного чи стратегічного сенсу в цьому ударі, як і в абсолютній більшості інших російських ударів. Це терор. Просто терор. Серед постраждалих дівчинка, їй 12 років, вона з Харкова. Вона поїхала на Тернопільщину, щоб врятуватися від російської армії. Саме такі факти тепер визначатимуть сприйняття Росії у світі. Не Петро І, ні Лев Толстой, а діти. Діти, поранені та убиті російськими ударами. Сьогодні вже 109-й день повномасштабної війни, але далеко не 109-й день, коли ми говоримо партнерам дуже просту річ. Україні потрібні системи сучасної протиракетної оборони. Постачання таких систем було можливим і цьогоріч, і минулого року, і ще раніше, якщо чесно. Чи отримали ми їх? Ні. Чи потрібні вони нам? Так. Набралося вже 2606 ствердних відповідей на це запитання у вигляді різних російських крилатих ракет, які ударили по українським містам. По нашим містам, по нашим селам за час від 24 лютого. Це життя, яке можна було би врятувати. Це трагедії, які можна було би запобігти, якби до України дослухались. Ключова тактична мета окупантів не змінилась. Вони тиснуть у Сєвєродонецьку, там продовжуються дуже жорстокі бої буквально за кожен метр. А також тиснуть в напрямку на Лисичанськ, Бахмут, Слов'янськ тощо. Російська армія пробує завести на Донбас резервні сили, але які в них можуть бути резерви зараз? Схоже, спробують кинути в бій слабо підготовлених строковиків і тих, кого зібрали за рахунок прихованої мобілізації. Російські генерали розглядають своїх людей просто як гарматне м'ясо, яке їм потрібно, щоб забезпечувати перевагу у кількості живої сили, у кількості військової техніки. І це означає лише одне – Росія ще в червні може перетнути межу в 40 тисяч своїх втрачених військових. В жодній іншій війні за багато десятиліть вони стільки не втрачали. Підготував звернення до Американського єврейського комітету. Сьогодні в Нью-Йорку почався глобальний форум, який організований комітетом. Це одна з найбільш впливових структур, яка дуже допомагає просувати рішення для нашого захисту. Закликав їх ще подвоїти зусилля, щоб ми отримали більше сучасної зброї, більше фінансової підтримки для нашої держави, щоб ми могли швидше закінчити цю війну. На тижні продовжу звертатись до парламентів країн-партнерів, зокрема до парламенту Чехії. Заплановано і багато переговорів різного рівня з нашими європейськими політиками. Щодня працюємо з Євросоюзом щодо кандидатського статусу для України і нашою державою зроблено все заради позитивної відповіді. Питання лише в рішучості деяких європейських лідерів. Продовжимо роботу для полегшення доступу українських товарів на усі важливі ринки світу. Вже скасовані мита в торгівлі з Європейським Союзом. Сполучені Штати Америки вже застосовують безмитний режим для української сталі. Канада скасувала мита. Такий же режим запрацює найближчим часом з Британією. Очікуємо лібералізації торгівлі від Австралії. Сьогодні розпочалась міністерська конференція членів Світової організації торгівлі. Перед її початком представники 57 держав зібрались на спеціальний захід, захід солідарності з Україною. І я вдячний їм, кожному і кожній за це. А за результатами цієї міжурядової конференції дізнаємось, зокрема, і строки ухвалення рішення про торговельні послаблення для України. Ще від Швейцарії, від Норвегії, Ліхтенштейну, Ісландії. Тож тиждень буде серйозним, і я вірю, що будуть хороші новини для України. Дуже дякую всім, хто захищає нашу державу. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя
за Україну. Слава Україні!